От уявіть собі, прокидаєшся зранку, виходиш до себе на подвір'я, все добре, і раптом... Все навколо в воді, все в воді. А замість Богдана під'їжджає водна маршрутка, яка коштує не 2 гривні, а 200. Це не шизофренія, це Вілково. У Вілково проживають близько 10 тисяч людей. Все їхнє життя тут проходить на воді і залежить виключно від неї. Особливої пікантності справі додає те, що офіційно в прибережних зонах Дунаю селитися не можна. Але для корінних вілківчан зроблено виняток. Територія цього селища в різний час належала то Румунії, то Туреччині, то Росії, тепер Україні. Аби уникнути поборів, вілківчани навчилися ховати свої маєтки. Навіть зараз з води не завжди помітиш вузький канал, що веде до будинку. От фактично Вілково мені нагадує одне з міст на річці Квай в Таїланді. Чому? Тому що от зараз ми фактично пливемо по одній з найбільших вілківських вулиць. Дивіться, це класична вілківська власниця кабріолета. І вона потроху, не поспішаючи, їде додому. Ну, пливе. Вода, яка приходить сюди з Дунаю, пройшла вже майже всю Європу. А щоб ви розуміли, по Дунаю в Європі немає жодного промислового виробництва. Тому вода, по ідеї, має бути чиста. Зараз перевіримо. Приємніша, ніж в крані в Києві. От як все-таки працює вілківчанський житлобуд? Для однієї такої хатинки абсолютно всі будівельні матеріали доводиться привезти човном і потім вже з них будувати. Уявіть собі, скільки роботи. А свої транспортні засоби вілківчани залишають у такому ось водному паркінгу – в канавах. Я був би не я, якби не подивився, як же живуть люди в українському Таїланді. Основний рід занять вілківчан – це садівництво. Вони тут, уявіть собі, збирають рекордні врожаї елітної полуниці. Чому вона елітна? Тому що вирощується абсолютно без хімії. І тут збирають найперший в Україні врожай полуниці. Це найпівденніша точка. Окрім човнів, місцеві пересуваються ще й по тротуарах. Щоправда, виглядають вони як 2 збиті дощечки. Здрасте. Розминутися вдвох тут іноді буває важко. Та йдіть вже. І загальна протяжність цього тротуару – 43 кілометри. Тобто, в принципі, можна обійти все Вілково. Отакі канали вілківчани кожного року прокопують самостійно. По-перше, для того, щоб вони не висихали і могли зрошувати абсолютно весь сад-город. А по-друге, тим ілом, який викопують з дна, підіймають рівень своїх ділянок. І фактично вілківчани живуть на землі, яку самі і накопали. От як ви думаєте, скільки коштує ось таке корито? 10-15 тисяч? Нічого подібного. 35 тисяч гривень. Вона майже повністю дубова. Це вілківський народний хендмейд. У місцевих мешканців є дуже цікавий бізнес. Вони збирають очерет ось такі снопи. А їх експортують в Європу для виготовлення дахів і парканів. Тому оці снопи називають тут у Вілково єврики. Не тому, що вони коштують євро, а тому, що їх експортують в Європу. Отже, оренда зручного катера обійдеться, як я сказав, 200 гривень за годину. Пожити можна в готелях, заплативши 400 гривень та більше за двомісний номер. А добре пообідати можна місцевою рибною юшкою, в якій, за традицією, риба поливається часником і вживається окремо від бульйону. Коштує таке диво аж 50 гривень за порцію. Виявляється, в Україні є місця, де люди живуть зовсім інакше. Місця, які абсолютно не урбанізовані, де і досі ведеться натуральне господарство, як в Таїланді. Тому, якщо вам хочеться провести еко-вихідні і відчути української екзотики, ласкаво просимо у Вілково.